Усім привіт! Хочу показати таку класну веселу вітрівку для хлопчика від бренду Matalan. Подивіться, який супер класний, милий бренд, і вона дуже практична. Адже зверху у нас волохостійкий і вітронепродувний матеріал. Ось так це все виглядає. Ззаду курточка трішечки подовжена для кращого захисту спинки. І на довгих рукавчиках маємо зручні ось такі гумки-манжетики. Куртка зручно розчіпається на замочок з захистом шиї від розчіпань. Всередині у нас повністю йде ось така флісова підкладочка, дуже м'яка, приємна на дотик, а на ручках маємо гладкий поліестер. Капюшончик у нас також йде з флісом, достатньо місткий, зручний, капюшон не відчіпається. І покажу вам ще курточку ззаду. Ось так вона виглядає, справді стильна, практична і мега зручна. Тому що вдало брати розмір для вашого хлопчика, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemommy.com.ua в таблицю розмірів. Там, до речі, одразу можна замовити курточку онлайн, навіть не виходячи з дому, що дуже зручно та практично. Тому бажаємо вам вдалих покупок, друзі!